Добрий день. Добрий день. Представтесь, будь ласка. Мене звуть Тала. Я приїхала з України. Першого разу це було у 2012 році. Та 3 роки тому я вирішила повернутись, тому що багато українців приїхали до Норвегії, і я вважала, що це може бути корисним як для мене, так і для суспільства. А чим ви займались до приїзду в Норвегію? Чим ви займались в Україні? Яка ваша була професія? Професія була взагалі як політолог, політолог-філософ, але моя творча діяльність почалася з 2016 року, коли я відкрила у Норвезії організацію чи товариство, яке мало намір об'єднання 3 культур. І нещодавно, у цьому році, я відкрила іншу волонтерську організацію за більшим проявом активності з назвою Temple Tree. Дуже цікаво. Це дуже цікаво, що у вас підприємницька діяльність. Ми зможемо про це поговорити трошки пізніше. А зараз трошки розкажіть, як ви в загальному тут оселились? Тобто, не стосуючи роботи. Я дуже щаслива, рада жити у цьому місті. Я в цьому місті вже жила 5 роких, та зараз це таке старе місто, в якому я проживаю, і це задовільно для мене на цьому етапі. Тобто ви задоволені? Так. Угу. Чим ви зараз займаєтесь в Норвегії? Я співпрацюю з новим партнером, дівчиною. Я в художній діяльності, тобто співпраця з дітьми. Дуже цікаво. Раніше ви казали, що ви відкрили в цьому році бізнес або якусь організацію, так? Так, це свободна організація, тобто волонтерська. Один з проявів її – це співпраця з дітьми, але має багато інших, але я вирішила концентрувати свою увагу на чомусь одному на зараз. І це найбільш важливіше на зараз для мене. Дуже цікаво. А наскільки було важко відкривати бізнес тут? Поняття бізнесу чи як просто проєкту чи організації – це взагалі дуже легко, як самої організації, але якщо це потребує якийсь більшого об'єму, це може потребувати допомоги, але я її вчасно отримала і дуже вдячна за цей досвід. Я хотіла якраз вас запитати, а з якими складнощами ви зустрілись протягом цього шляху, на цьому шляху?
Це мій власний досвід, це співпраця, щоб бути не тільки активною у своєму прояві чи ідеї, але щоб це було почутим та було екологічним в розумінні та подальшої дії. Дуже цікаво. А чому, на вашу думку, треба навчитись, щоб вести бізнес в Норвегії або підприємництво? Розуміння якісь базових правил, де це може бути корисним, та у подальшому бачити, чи це задовольняє першу ідею, яку ти бажаєш проявити. А на цьому шляху які у вас виникали потреби? Чи виникли, чи є зараз, пов'язані з підприємницькою діяльністю? Потреба була це надання дружньої підтримки, тобто людей, які чують тебе, мають такі ж самі цілі, тобто ти співпрацюєш як з самим собою. Дуже цікаво. Чи потребуєш ти сприяння і допомоги, і якщо потребуєш, то в чому це мало би бути? Так, я потребую деякої допомоги в сприянні, але це на даний момент я її маю навіть більше, ніж я потребую. Тобто це енергетичний запас має бути у мене, тобто щоб мої наміри могли надалі реалізуватися. Це звучить дуже оптимістично. Скажи, будь ласка, на твою думку, що є важливим для досягнення успіху і процвітання в бізнесі в Норвегії? Що є найважливішим віри в своїх цілях, віри у самому себе, довіри до навколишнього світу. Це, мабуть, основне. Поважання культурних традицій – це вже якось такі навички, які знають усі, але бути самим собою – це найважливіше. Дуже дякую тобі за таку гарну відповідь. І останнє питання. Скажи, будь ласка, що б ти порадила людям, які нещодавно приїхали в Норвегію, які мають бажання відкрити свій бізнес чи якийсь проєкт? Що б ти порадила для того, щоб вони були успішними? Діяти, слухати, вірити та чути самого себе, якщо ви вирішили проявити себе у цій країні. Дуже дякую. Дякую тобі. Тала, я дуже дякую тобі за таке змістовне, гарне інтерв'ю, за твій час, який ти дуже нам дякую. приділила. І бажаю тобі успіху і розвитку у твоєму проєкті. Дуже дякую.